компанія «Лев Девелопмент» відкрила новий відділ продажу. Більш на вулиці Стрийської у Сокільниках біля нового житлового комплексу «Філ Хаус». Зокрема, цей об'єкт розробляється відомими в Україні архітекторами з проектної майстерні Біляєвих. Це буде проєкт низькоповерхової забудови з збудованими підземними паркінгами, з територією для жильців, яка буде захищена від якихось сторонніх очей, буде максимальна приватність. Я думаю, що це буде найкращий проєкт в даному районі міста. «Філ Хаус» – це особливий житловий комплекс бізнес-класу, який буде виконаний у скандинавському стилі з ексклюзивними дизайнерськими холами. За планом, тут будуть 1, 2 та 3-кімнатні квартири площею від 27 до 78 квадратних метрів. Розташований на бічній вулиці Стрийської в локації з унікальною екосистемою та двома озерами для відпочинку, щоб майбутні мешканці могли займатися активним дозвіллям на свіжому повітрі. Особливістю даного житлового комплексу є саме розташування, оскільки це розташування, скажімо так, в природі, поруч знаходяться два озера, до якого пішки ми можемо дойти за 2 хвилини, де можна проводити вільний час. Здати в експлуатацію житловий комплекс «Філ Хаус» планують вже в кінці наступного року. Зараз стартує попереднє бронювання майбутніх квартир. Детальніше ознайомитися із майбутнім проєктом можна на сайті компанії «Лев Девелопмент».